Невідомий острів, невідомо де, змучений моряк по воді бреде. Тут з'явилось плем'я у пошуках м'яса. Що трапилось далі? Амігос ке паса, чудова природа, мабуть, райське життя, але якесь дивне перечуття. Аборигени дружньо моряка піймали, поселення жертву за собою погнали, кричали, штовхались, а деякі й бились, як його готувати, туземці сварились, турботливі люди, мабуть, райське життя. Казана вже котять, вертело майструють, два котющих діда якусь трубку курять, радіють дружини і маленькі діти, нарешті вони будуть вже ситі, гостинні люди, мабуть, райське життя, але якесь дивне перечуття. Про кращий рецепт страшний раптом стався інцидент. Серед цього плем'я веган проживав, від святкового столу моряка врятував. Амігос ке паса, наснились ці жарти.